Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику. Доброго дня, шановні теле- і радіослухачі, ті, хто нас сьогодні дивиться по ТРК Буковині. З вами сьогодні працюю я, Андрій Гюйок, за звукорежисерським пультом П'яна Ремська. Сьогодні ми з вами говоритимемо про NLP-практики. Що ж таке NLP? Ми сьогодні запросили в студію нашу Бардіну Євгенію, яка є коуч-консультантом, NLP-тренером. Вона з міста Миколаєва, зараз перебуває з дружнім візитом в Чернівцях. І от ми її запросили сьогодні в нашу студію, щоб поспілкуватися і розказала, що ж таке за NLP. Слово, яке з трьох букв, яке мало хто знає. В кожного виникають різні асоціації, щоб розвіяти ці асоціації, щоб зрозуміти, що ж це за NLP, чи це гіпноз, не гіпноз, чи що воно. Ми сьогодні і спілкуватимемося з Євгенією. Євгенія, доброго дня, я радий вас вітати в нашій студії. NLP, як кажу, слово з трьох букв, і всіх викликає такі незрозумілі, скажімо такі, що ж це за нейро, лінго. Чи може я неправильно? Ще й програмування. До усього. Знаєте, це добре, коли виникають непевні асоціації, бо про NLP розказують стільки поганого, так багато зробили для того, щоб демонізувати NLP, що це гарний результат, коли хтось нічого не знає про цю науку. Так, це... Тобто ви мене зараз будете програмувати, виходить, чи як? Так. Наших усіх телерадіослухачів будуть програмувати. Знаєте, як в тому анекдоті, записався на курси гіпнозу, мені не сподобалося, оплатив на рік вперед і більше не пішов. Отак у нас буде після ефіру. Все нормально, нічого не сподобається, але чомусь гроші ви мені видасте. Зрозуміло. Все нормально. Тож NLP, три літери. NLN – це нейро, це про те, як працює наш мозок. Як, які алгоритми, які правила, які нейронні зв'язки у нас утворюються під час бесіди, під час прийняття рішення, під час будь-чого. Лінгвістичне – це про те, як наша мова впливає на наш мозок. Про те, як простими питаннями іноді можна зруйнувати людині психіку, або навпаки зробити так, щоб людина чомусь повірила в себе, чомусь вирішила, що в неї є всі ресурси для того, щоб досягнути своєї мети. Ну і програмування – це про те, як програмувати. Тобто, NLP – це наука про те, як працює мозок, як працює наша мова і про те, як вони взаємодіють між собою. Зрозуміло. А це не є гіпноз? Класичний, бо лейно лідно програмування, що завжди виникає асоціація з гіпнозом. Ну, тобто, такою рукою махну і ви вже... Як у фільмах показують, тобто у мене таке враження. Забудьте. Так, я все забуду. Знаєте, коли мені кажуть, а правда, що NLP – це про маніпуляції, про гіпноз, про усілякі бридкі штуки, я кажу, правда. От чесно, є цілий напрямок NLP, який називається бойове NLP, і воно якраз про це. Про те, як розмовою людину вивести в нересурс, як зруйнувати її мету. Просто поговорити з людиною, вона чомусь передумала щось робити. Як людині зруйнувати любов? Євгенія, я перепрошую, але це окремо з людиною, чи це можна з масами працювати? Звичайно, можна з масою працювати. Немає значення. Єдине, що відрізняється, коли ти працюєш з масою і коли ти працюєш з окремою людиною, це твоя харизма. Наскільки в тебе вистачає того внутрішнього стану, щоб ти міг впливати, викликати, по-перше, довіру в цієї маси, бо якщо немає довіри, ти нічого не зробиш. Ти можеш гіпнотизувати, а людина тебе не сприймає. Тобто, перше, наскільки ти харизматичний, а далі алгоритм той самий. І мовний гіпноз однієї людини, чи кількох людей, чи цілого натовпу нічим не відрізняється одне від одного. А чи існують окремі якісь слова, наприклад, які там вводять людину там в ступор або ще щось, тобто слова, NLP, магніти. Да, щось в такому плані, от... Ви NLP застосовуєте, чи можемо ми це відслідкувати, наприклад, на політиках? Дуже часто ми бачимо і говоримо, от політик популіст, але все рівно за нього голосують. Всі розуміють, що він є популіст, і люди все рівно за нього, таких дуже багато в нашій політиці, але за них чомусь голосують. Чи не використовують вони оці всі практики? Дивіться, ну, по-перше, я почну з кінця. Чи не використовують? Так, використовують. І людей, яких навчають, є спеціальні карманні нелпери, тобто люди, які навчають і працюють з конкретною людиною,
їх одразу помітно. Одразу можна помітити ту людину, з якою вже працює спеціаліст. Тобто ви як професіонал бачите. Так. Я не буду називати імена, але... Не будемо навіть... робити рекламу, так, але є. Є. Тепер повернемося на початок вашого питання. Коли я вдаю тренінг, який називається «Слова магніти», я кажу, якщо ви приходите десь і ви, вам кажуть, зараз я вам скажу 10 слів, які гарантовано будь-кого затрансують, завербують і просто зроблять з людини маріонетку, розвертайтеся та уходьте звідти. Ви прийшли до секти, де вас зараз просто будуть робити з вас Зумбувати. Щось те, що ви хотіли самі навчитися. Тому що немає єдиного алгоритму. Але є 4 типажі, 4 типи групи цінностей, за які можна зачепити людину. І коли ти починаєш говорити про те, що людині дійсно важливо, а читати це дуже просто, знаючи це, людина переходить у стан трансу, а коли ми переходимо у стан трансу, ми стаємо дуже, ну, нам дуже легко ну, внушити те, що потрібно. Що таке слова якорі? Слова якорі, чи не застосовують слова магніти. Ну, дивіться, візьмемо 4 комунікативні реальності. Mm-hmm. Вони так називаються. Перша реальність – це унітарна. Люди, які відносяться до цієї реальності, вони навіть так жести, знаєте, такі в них жести, такі, ніби вони нарізають щось. Mm-hmm. І вони говорять такі слова. Кожен, зобов'язаний, правило, правильний. Особливість цих людей – це те, що вони дуже швидко приймають рішення, вони дуже часто перший номер, вони дуже часто досягають результатів, вони дуже часто йдуть по головах. Слова магніти у них будуть – це влада, вплив, і слова магніти, і слова, які їх будуть лякати, це буде слово хаос. Тобто, якщо вам потрібно вплинути на таку людину, ви починаєте свою мову вибудовувати таким чином, що ви говорите. Є певні правила, як правильно впливати на інших людей. І по цим правилам потрібно працювати кожному з нас. Є дисципліна. Розумієте, що я зараз роблю? Так, так. І ця людина, коли чує свої слова магніти, вона переходить у стан трансу і далі стає відомою. Ви вже зачепили її увагу. І далі вже можете робити з нею, що захочете. Звичайно, перше – це довіра. Людина чомусь має вас слухати. Бо якщо ви будете йти повз неї на вулиці і говорити про те, що правила і дисципліна, вона просто вас не послухає. Друга група цінностей – це люди, які, знаєте, у них такі жести, вони так… Воздушні люди, так? Да, вони називаються у нас міфічні. І вони кажуть, це просто неймовірно, це просто креативно, не так, як у всіх, це просто така, я така творча особистість, вони кажуть. В них є слова магніти – це свобода, можливість, мрія. Якщо перша група – це про мету, то друга група – це про мрію. Якщо першу групу лякає хаос, і ви просто можете сказати, якщо ви не приймете це рішення, то почнеться хаос на вашому підприємстві. Або якщо ви приймете це рішення, то по правилам за вас проголосують така кількість виборців, і ви зможете повпливати на таку і вони будуть вас слухати, то цих треба лякати, як ви думаєте, чим? Заберемо свободу так, слова. Дедлайном, обмеженням свободи в будь-якому вигляді. Тобто, вони починають працювати краще. Ні. Знаєте, що цікаво? У цих людей не можна, ну, знаєте, є такі дві мотивації. Мотивація від чогось і мотивація до чогось. От якщо перших треба співвідношення мотивації від чогось має бути 30% мотивації від чогось і 70% до чогось, тому що вони дуже цілеспрямовані, то цих майже не можна наказувати. Тому що як тільки ви міфічного починаєте наказувати, він втрачає будь-яку ініціативу. Він починає ображатися. А це не називається ініціатива наказуємо. Так. З цим взагалі дуже ж складно працювати. Я завжди кажу, люди, якщо ви взяли на роботу міфічно, не ображайтесь, що він не доробить ту роботу, яку ви йому сказали зробити. Взагалі йому доручати великі проекти заборонено. Така людина завалить все. От він знає, що йому потрібно здати проект 28-го, 27-го ввечері він почне працювати, завалить усі сроки, і потім вас ще зробить винуватим. Тобто це схоже на моїх студентів. Тобто студенти, які в останній ніж пишуть курсову, і потім... Так, це вони. І на що включаються такі люди? Такі люди включаються на слово «знижка».
От першим знижку пропонувати взагалі заборонено. Якщо перші не попросили знижку, це взагалі просто мовчіть. Бо якщо ви запропонували їм знижку на свій товар, він сприйме це як знецінювання того, так, знецінювання вашого товару. Він піде, купе щось дороге, якісне, але щоб це відповідало його статусу. Тоді це включається на знижку. Купи сьогодні, а плати завтра. Купи свою мрію і так далі, і тому подібне. Тобто слова магніти цієї категорії буде зовсім інша. Інші, ви ж розумієте. І вони досить не люблять одне одного. Перші цих сприймають такими, знаєте, не, ну, якимось неповноцінними. Як можна дати слово, як можна пообіцяти і не виконати? А ці вважають цих сухарями. Кажуть, як так можна жити? Взагалі не відчувати життя наповну. Вені, як цих двоє, два типи цих людей вживаються? Як в нашому ненавидять суспільстві? Ненавидять одне одного. Знаєте, я колись працювала на телебаченні, у мене був співведучий дуже міфічний Рома. І була дівчинка, яка була журналістом, вона була дуже унітарною. І вона приходить до нього і каже: Рома, скажи конкретно, що має бути знято на цьому сюжеті? Він відповідає: Юлю, це має бути так креативно, це має бути так неймовірно, не так, як у всіх. Ні, Рома, ти мене не розумієш. Я тебе питаю, о котрій має повернутися оператор? Що я маю конкретно зняти? Юлю. І вони одне одного не чують. От знаєте, як ніби з режисером ви сидите за різним склом, і він вам щось каже, рот відкривається, а ви не чуєте. І так само ці люди, вони але чують. Але в нашому суспільстві багато таких прикладів, безліч так, таких. Так, так, і в тому і сенс, що люди говорять на одній мові, але не розуміють одне одного. А і це не все. Ще є дві групи. Ще одна група. Третій, це, напевне, ті, хто перших і других розуміють. Ні. У мене є для вас погана новина. Якщо ви не розмовляєте на мові певної категорії людей, ніхто вас не розуміє. Ну, тобто, якщо ви говорите тільки на своїй мові, люди перестають вас розуміти. Потрібно говорити на їх мові. Добре? Третя категорія людей, знаєте, такі люди, які у них жести такі, ніби вони постійно програмують щось, вони так поправляють свої окулярчики і постійно з точки зору банальної ерудиції, Вікіпедія каже, за статистикою така та аналітика. І це люди-ходячі комп'ютери. Це люди вчені, люди розумні. Знаєте, вони класні. Вони дійсно, вони шикарні аналітики, вони шикарно збирають інформацію. Вони не дуже люблять людей, будемо чесні. Тому що люди для них як просто матеріал для вивчення. Ну, будемо такі чесні, якщо в класичному вигляді. Це такі сенсорики, вони називаються сенсориками. І їхні... Зверхні ставляться трошечки. Так, так, вивчають. От вони бачать, ти такий цікавенький, тебе можна вивчити, тебе можна проаналізувати. І вони, якщо їм дати завдання проаналізувати конкурентів, вони зроблять все просто бездоганно. Єдиний недолік, вони приходять до свого шефа, вони зазвичай другий номер, першим вони не стають, я зараз поясню чому. Вони приходять до свого шефа, відкривають діаграму, відкривають статистику і починають монотонно розповідати, що за статистикою стільки-то даних, така-то аналітика, через 2 хвилини шеф що робить? Ой, вибач, у мене зустріч, і він вже не чує, він вже втік. А той, що другий міфічний, буде слухати, тому що він, ну, йому, так, всі слухають, я слухаю, я досиджу, але він попливе, його затрансує, він перестане розуміти, про що засне. Мова. Засне, так. А цей буде самозабвінно розповідати про те, яка статистика, при чому, знаєте, у мене мій організатор Миколаїв якось пішов на тренінг і каже, виходить такий парубок, такий гарний. Просто усі дівчата там просто поплили. Він такий гарний, виходить і починає щось розповідати про соціальні мережі. І там у Фейсбуці сьогодні сидить стільки-то відсотків людей. О, класно. О, ВКонтакті залишилося стільки-то. О, класно. У Інстаграмі стільки-то, о, класно. У Тіндері стільки-то, о, класно. Він розповів навіть до 0,0002%. Там вже ніхто не слухав. Там вже його зовнішність нікого не цікавила, тому що це нудно. Але ці люди вважають, що кожна цифра має значення, і в цьому їх проблема. У них, якщо ми говоримо про слова магніти цих людей, це знання, це дані, це аналітика, це статистика. А якщо ми говоримо про страх цих людей, це відсутність необхідної кількості даних. От ви задаєте їм запитання, наприклад, ти який чай будеш?
зелений, червоний. Це вибір, коли є широкий вибір. І він ще не зібрав усю множину даних. Він ще не обладає, не має всіх даних, і він зависає. От як комп'ютер, ну, забагато задач, він завис. Йому важко. Йому потрібно все проаналізувати і потім видати завдання. Він підготує вам презентацію на 1000 сторінок. Ви спитаєте, а що там у нас у тому відділі? І не дай Боже, в нього немає інформації про той відділ. Він буде готувати ще тиждень 1000 сторінок про той відділ. Це класні. Ще раз кажу, це неймовірні. Вони, знаєте, без них уявити класний бізнес неможливо. Тому що це конверсії, вони все прорахують, вони вирахують вам портрет вашого покупця. Вони неймовірні, але вони дуже повільні. Вони дуже, їм потрібно розкачатися, вони дуже бояться прийняти рішення, тому що, а не дай Бог, вони щось не врахували. А не дай Бог, чогось ще мало, замало інформації. Тому вони і не стають першим номером, розумієте? Якби не це, якщо людина такого складу ума додасть собі оцю можливість приймати рішення, просто клас, просто неймовірно. І останнє. Четвертий. Це які всі три об'єднав? Ні. Що ж ви хочете всіх помирити? Я не така добра. Я ще... Останній типаж – це так звані соціальщики. Ага. Знаєте, людину, яка... От заходиш друг усім. Так, заходиш на сторінку на Фейсбук до неї, а в неї то вона збирає гроші спочатку якійсь дитинці, потім якійсь собаці, якісь котикам. Усім допоможе, собі не допоможе. І пише вона про дружбу, про любов, про взаємоповагу, про те, що у нас є у кожного щось найважливіше тобто для нас. Тобто це такий свій хлопець на селі, так? Так, людина, яка завжди буде дуже зручною, яка завжди знайде спільну мову з ким завгодно. У неї слова магніти – це врятувати, допомогти, спасти, зробити щось для нашої компанії. Дивіться, якщо міфічний почне щось робити навіть безкоштовно через те, що всі роблять, і я піду, тімбілдинг, ми банда, ми команда, давайте всі разом, то цього можна включити. Це ж врятує нашу планету. Це зробить наші Чернівці краще. Це ж місце, де будуть жити наші діти. Розумієте? І оці люди включаються. Найбільший страх у цих людей – це, знаєте, є такий термін «стид вижившого». Тобто їм соромно за те, що у них краще, ніж у когось. І вони дуже бояться, що буде хтось не помириться, у когось буде якийсь конфлікт. І вони все своє життя намагаються оце все примирити. І в них якраз конфлікт з цими. Тому що сенсорики їм кажуть, як черстві, як той хліб, який тиждень лежав, а ці не розуміють, що це за соплі з пузирями, вибачте, будь ласка, що вони це розмазують по тарілці, є конкретні цифри, що ви з тими собаками носитесь, не розуміють одне одного. Не погано і не добре, просто потрібно розуміти, що ці люди різні. І якщо потрібно зачепити різну цільову аудиторію, то говорити потрібно на мові тої аудиторії і чіпляти за магніти ту аудиторію, яка вам потрібна. Якщо так все зрозуміло, все ясно, то чому так складно жити? Не знаю. Якщо кому так... складно? Кому складно? Ви все знаєте, чотири типи, все просто, ми розуміємо, дехто з людей також, кожен. Я ви зараз обмалювала, я всіх своїх друзів представив під кожний... Розложили, так? Розложив по студентах на заняття, от половина студентів під цю групу, так. Але ви знаєте, ще люди знають, але ну не так просто, життя складне. Люди не люблять підлаштовуватися під когось іншого. Ми звикли до того, що я, у мене є моє его, і хай інші танцюють довкола мене. Якщо ви починаєте говорити на мові іншої людини, ви починаєте звучати як її внутрішній діалог. І тоді людина охочіше робить те, що вам потрібно, тому що для неї це звучить ніби це зсередини щось іде. Але це ж треба прикласти якісь зусилля, це ж треба себе передусім зняти своє его і почати вести себе як інша людина. І почати транслювати цінності як в іншої людини. Я якось їхала з одним з кандидатом мери, ми з ним дружили дуже ніжно, і їхали ми з якось дитячого будинку, і з нами ми забрали дві панянки, які також були в цьому дитячому будинку, які зробили якусь акцію для діточок, і ми їдемо, і вони починають йому розповідати, що в нас є проєкт, він врятує стільки-то життів, він допоможе стільки-то людям.
А він дуже унітарний. Дуже унітарна. А я сиджу ззаду і бачу, в нього аж червоніє шия ззаду, бо він аж біситься. Мені здається, що він зараз, якщо дає йому волю, він на повному ходу випливне з машини і покине цю машину, бо його вже дістало все. Він не розуміє. Він задає питання, каже, що конкретно від мене потрібно. А вони знову допоможе, спасе. І вони геть друг друга не чують. І я так тук-тук його по плечу, кажу, соціальщики. І він такий повертається до них і каже, ну, і кого будемо рятувати? Вони почали чути одне одного. Але це рідкість. Це величезна рідкість, коли людина зупинилася за допомогою хоча б когось і перестроїлася. Євгенія, ви тут, перепрошую, що перебуваю, але ви сказали, якраз прийшли до виборчого. Да, і дуже часто ми бачимо, і не тільки в житті, не тільки по виборах, ну, люди неврівноважені, люди, скажімо так, зриваються, не стримуються, хамлять, культура поведінки, спілкування. Коли ти там, наприклад, в одному соціумі, да, і попадаєш кись в іншу, ти бачиш зовсім інші соціум, люди спілкуються, ну, немає культури спілкування. Як в такому випадку бути, щоб в тебе голова від цього не поїхала? Що? Як спілкуватися? Не тільки мені тим, наприклад, от, я скажу, приклад, депутати, да? Які обіцяють одне, говорять друге, а результат, ну, всі вони хороші і парні, всі свої, скажімо так, але коли доходиться до якихось реальних якихось дій, вчинків, ну, ті ж самі не тільки депутати, і чиновники, тобто всі чудові люди, але коли приходить якраз до цих питань, ну, мета, яка спілкування? Не вийти з себе, скажімо так. Якщо би не зірватися і не нахамити, зараз я вам не послати далеко в гори. Приведу невеличку аналогію, а потім я знову задам це питання. Чому я його задаю? Тому що ваш мозок дуже такий, знаєте, гарний водій, який готовий зробити для вас все, що завгодно. Уявіть собі, що ви сідаєте в таксі біля вокзалу в Чернівцях і кажете своєму водію, відвезіть мені куди завгодно, тільки не на вокзал. Аби тільки не на вокзал. Куди вам відвезе? Куди найдорожче? Куди захоче на кладовище, вибачте, це також не на вокзалі. Якийсь перевулок занедбаний, це також не на вокзалі. В магазин це не на вокзалі. Коли ви ставите мені мету, аби не зірватися, мозку не зрозуміти. Тому що, вибачте, померти – це також не зірватися. Тому, якщо я знову задам питання, яка мета того, що ви спілкуєтеся? Як би не зірватися, це не зрозуміло вашому мозку. Тому що він готовий виконувати все, що завгодно, але він ледачий. І якщо ви поставили мету, як би не зірватися? На не зірватися досвіду у нього немає. От давайте чесно, він не знає, що це таке. А от як зірватися, він знає прекрасно. Тому якщо ви кажете собі, от я сьогодні не зірвуся, от я точно не зірвуся, яку команду отримує ваш мозок? Зірватися. І ви потім тільки через це починаєте ще більше себе заводити. Тому, якщо вже починати про нейролінгвістику, це про те, як правильно формувати свою мету будь-якої бесіди. От ти формуєш мету, ти прораховуєш спілкування, да? От політик виходить, а тут виходить до політика якийсь незрозумілий чоловік і починає розказувати, або жінка, от ви нам обіцяли 2 роки тут каналізацію щось зробити, і тому або тут по цьому. А політик готувався до зовсім до іншого. Так? Як в яких таких випадках? Ну, крім політика, інші якісь можуть бути. Я скажу приклад, от є наш президент, коли російська пропаганда дуже часто провокує, ну, звалися б логічні питання, але які просто от, просту людину вивели би з себе. Та? Тобто, перестаньте вбивати людей на Донбасі, вирізано, вставлено і тому подібне. Але такі ефективні, такі методи, як, наприклад, не зірватися, маю приклад на такі провокаційні дії та мозку, як поступати в таких чинках, коли ти просто, це я приходить до тебе, там, умовно, як маленька дівчинка і щось, а ти зриваєшся. Ну, такі... Ви знаєте, я колись працювала помічником консулу Ізраїлю, і нас відвозили на курси підвищення кваліфікації до Ізраїля, де нас навчали працювати з толпою, з натовпом, який настроєний агресивно. Як ви знаєте, Ізраїль дуже довго живе в цій ситуації, коли є... Я зараз не про політику, я не дуже люблю торкатися таких тем, але взагалі, великими масками, скажімо так. Так от, є невеличке правило. По-перше, той, хто почав першим відповідати, виправдовуватися, той вже програв.
Якщо ви тільки починаєте виправдовуватися, ви вже програли. Ви вважаєте, що ваша відповідь вже вивернута навпроти вас. По-друге, в НЛП є такий напрямок, який називається фокуси язика, фокуси мови. Це не про фокуси, які жонглюють, а про фокус внімання, да? Про фокус нашої уваги, який можна направити іншої людини за допомогою запитань. Тому що яке б питання вам не задали, ваш мозок переходить у стан трансдеривіаційного пошуку. Вибачте за цей термін, я їх не дуже люблю використовувати, я поясню, що це таке. Починають створюватися нові нейронні зв'язки. І питання, насправді, фокус вашої уваги направляє туди, куди вам потрібно. Наприклад, приїжджає до вас дружина і каже, там, ти помітив, що я стала виглядати краще? І навіть якщо ви до того не помічали це, приходиться... да, ви навіть несвідомо починаєте помічати це. І навпаки, дружина приходить і каже, ти помітив, що ми останнім часом з тобою дуже мало спілкуємось? І ваша увага ніби фонариком висвітлює ті спогади, де ви дуже мало спілкувалися. От так само і політик певними відповідями, запитаннями може спрямувати увагу того, хто задає питання, на те, що потрібно. Одна справа, якщо це людина, яка дійсно прийшла з запитанням, і тоді це можливо. Друга справа, коли це готовий провокатор, який прийшов для того, щоб зірвати вашу зустріч, і тоді працюють інші механізми. Наприклад, обережно вивести цю людину за межі кола, які обговорюються, або натравити весь натовп на цю людину, ніби вона заважає вирішити їх питання. І це від того вже залежить професіоналізм самого спікера, який відповідає на запитання. Пані Гені, в нас час добігає до кінця. Якщо так коротко, які би рекомендації ви дали тим, хто цікавиться НЛП або цікавиться не просто гіпнозом, так, цікавиться оцим програмуванням, мовою, як правильно себе вести. Якщо так, до 2 хвилин, якщо коротко, рекомендації. З чого розпочати? Розумієшся багато, але тобто, перша, напевно, рекомендація – читайте розумні книги. Рекомендація – читайте розумні книги, і я дуже люблю цю рекомендацію – задавайте запитання. До всього, що ви бачите, нікому не вірте, навіть мені. Ніколи не потрібно вірити тому, що вам говорять, доки ви це не перевірили. Вам говорять політики – перевіряйте, задавайте запитання. Вам говорять журналісти – задавайте запитання. Вам говорить спікер з екрану – задавайте запитання. Тільки тоді ви зможете отримати максимум з будь-якої інформації. Візьміть книжку. Голова не буде боліти від цього? Буде. Але це вже інша історія. Задавайте запитання, сумнівайтеся, ставте все під сумніви. Тоді ви отримаєте дійсно максимум. Але якщо ви будете брати все на віру, ви просто будете наївна людина, які я зараз розповім те, що мені вигідно, і ви будете вірити в те, що мені вигідно. А це, вибачте, це не в ваших інтересах. І ще які рекомендації? Ще третя. Третя рекомендація, мабуть, розвиватися. Дійсно розвиватися, не зупинятися ніколи, тому що розвиток – це те, що робить наше життя барвистим. Зараз дуже багато, таке останнє запитання, дуже багато людей перебувають в такому, не трансі, але в негативному стані. Війна на Сході, багато, скажімо так, економічна нестабільність, звільнень. Вона триває роками, але зараз якось воно так. І багато людей бояться зробити перший крок, щоб себе змінити, да, залишити і щось переступити. Як американці кажуть, пару років, міняй роботу, змінюйся і тому подібне. Що ви порекомендували тим, хто нас сьогодні слухає і дивиться, як цей крок, ми привикли, от ціле життя на одній роботі працюєш, батьки кажуть, не тримайся за роботу, не ризикуй, не висовуйся, все буде, тобто, будь таким середнім класом, навіть нижчим, тобто, все буде добре. Що ви порекомендували тим, хто хоче змінитися, або тим, кого заставляє це життя? Ви бачите, я колись працювала так само, як і ви, на гарантованій роботі, у державному секторі, і мені також було страшно, чесно кажу. Це був такий період, коли я починала працювати на себе, і що я собі сказала? Женю, от все, що ти зараз можеш отримати, ти вже знаєш. От ти робиш крок, другий, третій, і отримуєш отакий результат. Все, ти знову зробиш крок, другий, третій, і ти отримуєш знову той самий результат. Тому що це ознака божевілля, коли ти робиш те саме, а очікуєш різні результати. Тобто ти знаєш, раз, два, три, результат. А що там, ти не знаєш. Повторити один, два, три, ти завжди зможеш. А спробувати – це можливість знайти щось нове.
і отримати зовсім інші результати. Угу. На, так, вони не завжди будуть класні. Іноді ти будеш падати, але ти будеш вставати. І це можливість отримати значно якісніші результати, значно класніші люди будуть до тебе приходити. Так, те, що я зараз маю, це те, що відповідає моїм крокам, які я вже зробила. Якщо я зроблю інше, я отримую інших людей, інші результати, інші фінансові результати, інші психологічні результати, інші інформаційні результати. То чому б не спробувати? І якщо коротко, побажання нашим теле- і радіослухачам, хто нас дивиться, що ви їм побажаєте? Ну, по-перше, слухати вас, дивитися вас. Мені дуже сподобалося, дуже класний ведучий, рекомендую. А по-друге, відкривайте себе, читайте класні книжки, розвивайтеся і майте сміливість експериментувати в своєму житті, тому що це робить ваше життя більш яскравим. Євгенія Бардіна, NLP-коучинг, NLP-тренер, сьогодні була гостем нашої студії, спілкувалися ми про нейролінгу програмування. З вами сьогодні був Андрій Гев'юк, залишайтеся з нами, зустрінемося з вами за тиждень. На все добре. Важливі теми, цікаві гості, корисні поради. Знайди свою точку дотику.